Близько пів на сьому ранку ворог вкотре здійснив ракетний удар по одному з районів Запоріжжя. Місцеві прокинулися від гучних вибухів. Внаслідок підступної атаки один чоловік отримав поранення. На місці прильоту виникло загорання в двоповерховій будівлі та газовому модулі поблизу. Завдяки діям вогнеборців вдалося не допустити вибуху цистерн з метаном. Вибуховою хвилею у 30 багатоповерхівках вибито квартирні та під'їзні вікна. Також шибки повилітали у трьох навчальних закладах. Зранку ще до того, як появилась тривога, прозвучав такий вибух, що якби будинок здригнувся. Я вискочила в коридор, в під'їзд, сусіди теж вибігли, і ми почули ці звуки, скло падає, не зрозуміли де. І потім другий вибух, зразу ж, другий вибух, третій і четвертий, просто ми от, я й досі не можу відійти від цього. У мене просто якби внутрішня така, от, знаєте, дискомфорт. Сьогодні вранці під час ракетної атаки було пошкоджене вікна в закладі освіти. На цей момент в школі перебував черговий, і він не постраждав. Ми тільки дізналися, прийшли на роботу. Нині на місці прильоту обстежують будинки та фіксують пошкодження. Розгорнули також спеціальні намети, де люди можуть отримати консультації від представників райадміністрації та соцпрацівників та всю необхідну допомогу. Розгорнуто три локації, три палатки, тому що дуже велика географія пошкоджень по району міста. Проводиться реєстрація осіб, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу, їх реєстрація, анкетування, вивчення потреб нагальних, які наразі необхідні цим особам, та внесення цих даних до програмного комплексу. До надання допомоги долучилися благодійники з гуманітарної місії «Проліска». На місці працюють і комунальники. За даними, на 9 ранку надійшло близько 70 заявок щодо пошкоджень у житлових будинках. Це передусім вибиті вікна і балкони. Тому першочергово займаємося закриттям віконних отворів, пошкоджених плитами ОСБ. Постійно нові заявки надходять, тому, думаю, протягом дня ця цифра збільшиться. Намагатимемося якомога більшу частину заявок опрацювати. Наразі ліквідація наслідків прильоту триває. Станом на 13-ту майже 140 запоріжців звернулися по допомогу до «Запоріжремсервісу». Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.